Скейтер з Києва Володимир вперше катається на скейт-майданчику у парку імені Шевченка. Каже, тут більше обладнання, ніж у його місті. Я раніше катався в Києві на ВДНХ. І це дуже прикольно, що тут можна ще й на велосипедах кататися, на BMX-ах. В Києві такого немає, на ВДНХ тут дуже удобно, що тут всі фігури, всі рампи, всі петлі в одному місці. Тут подобається, тут весело, є люди. Зроблено дуже добре, а кататися так, то ну, не катався ніде. Тільки так по тротуару, по місту. Мені тут подобається, але тут одне незручно є. То, що тут немає ограничень в возрасті. І от діти бувають маленькі, ну дуже реально маленькі, сюди приїжджають і мішають деколи кататися. Ну а так дуже прикольно тут кататися. Попри те, що офіційно скейт-парк відкрили сьогодні, тут вже кілька тижнів катаються на скейтах, самокатах та велосипедах. Парк почали створювати 2 роки тому. Тоді на купівлю частини обладнання уряд виділив 1 мільйон гривень. Через повномасштабне вторгнення його не могли вивезти з Києва. Цьогоріч докупили решту обладнання та профінансували будівництво. На це витратили 8 мільйонів з міського бюджету. З бюджету вийшло більше. Воно за ці 2 роки ціни зросли, була ця інфляція. Ми зробили бетонну основу, ми засадили дерева, зробили гарне світло, світники, лавочці. За словами Клічука, скейт-парк внесуть до проєкту реконструкції парку Шевченка. Його утримуватимуть та прибиратимуть працівники парку. Марина Буличева, Анастасія Лупашко, Василь Григоряк. Суспільне новини, Чернівці.